Вітаю, Славутичан. Сьогодні в нашій студії директор житлово-комунального центру Лариса Ларіонова. Саме завдяки роботі їх колективу славутичани завдячують чистоті в нашому місті. Вітаю вас, пані Лариса, і почнемо, мабуть, з питання, яке турбує усіх славутичан. Коли, власне, розпочнуться ремонти фасадів наших будинків? Ремонти фасадів будинку відносяться до капітальних ремонтів. Тому у місті створена програма Славутицької міської ради, програма збереження житлового фонду міста Славутича на 20-й рік і також буде на 21-й рік, в яку закладено виконання таких робіт, тобто робіт капітального характеру. Це фасади, покрівлі. Як ми знаємо, наше місто будувалося ускореними темпами, тобто для працівників Чорнобильської атомної та їх сімей. Загальна площа фасадів стінових панелей 237,600 квадратних метрів. Це дуже велика кількість, і коштів, які збирають мешканці на поточні ремонти, мало, і вони не передбачені на капітальні ремонти. Тому діє така програма. Кому цікаво, скажімо так, узнати покрокові шаги для звернення і включення до цієї програми, можуть звертатися в міськвиконком або до КПЖКЦ. А хто буде фінансувати ці ремонтні роботи, капітальні ремонти? Місцевий бюджет. Місцевий бюджет. Тобто будуть виділятися кошти. А існує якась черга, які будинки в першу чергу, які в іншу? Чи це все залежить від звернення мешканців будинку? Ну, в цій програмі, в цій розписано, ну, покроково, да? Що треба зробити? Це можуть бути співвласники, вносити пропозиції і робити якісь шаги до подачі заяви. Це може робити управитель будинку. В такому плані. А також було таке питання, коли житловий фонд буде знято з балансу КПЖКЦ та передано власникам? Згідно закону України, да, про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, було, значить, визначено особливості здійснення права власності і затверджено прихідними та прикінцевими положеннями порядок списання з балансу багатоквартирних будинків. Є механізм. Значить, в тому році ми подали до органів самоврядування, тому що тільки вони мають право прийняти таке рішення. І підготували всі акти на списання будинків з балансу. Це рішення приймають органи самоврядування. Тобто ми балансоутримувач. Балансоутримувач не має права, ну, скажімо так, немає в нього такого права, тільки органи самоврядування. Добре. А коли розпочнеться ремонт покрівель? Знову ж таки, ремонт покрівель, капітальні ремонти покрівель, вони входять в цю програму. Поточні ремонти покрівель, там 10%, 20%, 30%, вони здійснюються при наявності коштів на будинку. От в тому році, наприклад, виконано ремонтних робіт з поточного ремонту будинків на 1,062,353 гривні 48 копійок. Поточний ремонт внутрішньобудинкових систем на 833,090 гривень 77 копійок. І проведено, ну, це вже дератизація, дезінсекція, скажімо так, 114 тисяч. В принципі, ті кошти, які були на будинках і по ремонту покрівлі в 2020 році, ми виконали. Це ви зробили як? У борг для мешканців чи за їх кошти, які були зібрані за попередній період? Ви знаєте, що радує дуже, що це було за кошти співвласників. Це були зібрані кошти і були кошти співвласників. Тому в борг не робилось нічого. І в борг, скажімо так, треба ж мати кошти, які можливо взяти в борг. З іншого будинку їх не візьмеш, тому що по кожному будинку йде свій механізм коштів. Скільки будинків наразі на вашому управлінні? В КПЖКЦ ми співвласники визнали управителем на 78 будинках, 27 із яких ми обслуговуємо зараз власними зусиллями.
Угу. Напряму. А як, от, власне, якщо обслуговуєте самі, про обслуговування сантехнічного обладнання будинків, розкажіть, як все відбувається? 20-й рік, згідно тендеру, нас обслуговували КП «Тепломережі». З 21-го року, в зв'язку з численними заявами мешканців на пряме обслуговування, сантехнічне обладнання обслуговується силами КП ЖКЦ, тобто власними силами також. Це не говорить про те, що тепломережі, якісь до них були у нашого підприємства, да, якісь претензії, але це були, скажімо так, вимоги мешканців. Як і цих 27 будинків, щоб ми обслуговували власними зусиллями, також сантехнічне обладнання. Електротехнічне обладнання ми також самі обслуговуємо. Угу. Скільки нових контейнерів для сміттєзбору придбано за минулий рік? 43 контейнери придбані за минулий рік. Це на 173 тисячі. Контейнери придбані, власне, в принципі, за кошти мешканців. І деякі контейнери за кошти місцевого бюджету. Угу. А от, власне, чи часто звертаються до вас з такою проблемою, що сміття, ну, ці контейнери сміттєві, вони там, до прикладу, там мають дірки, вийшли з ладу, треба замінити. Як часто це відбувається? В тарифі закладені кошти, в старому тарифі, да, закладені кошти 0,40 копійок на ремонт оцих контейнерів в багатоквартирних будинках. Але ми розуміємо, з того часу, як був прийнятий тариф, дуже багато часу пройшло. І цих 40 копійок не вистачає на ремонт всіх контейнерів. Але вони ремонтуються. Поступово, так. Да, вони поступово ремонтуються. Коли прийметься новий тариф, я думаю, в нас буде набагато краще, ну, скажімо так, ситуація. Але і зараз вона, скажімо так, не в критичному стані. Також хотіла запитати про ремонт в під'їздах. Власне, як часто він повинен відбуватися і чи вистачає на це коштів? Ну, ми, мабуть, повинні відійти від того часу, коли було утримання будинків. Да? Той час пройшов. Зараз це вже управління будинками. Управління будинками підрозуміває, що співвласники самі вирішують, які ремонти їм проводити. Ну, за виключенням, коли є такі аварійні ситуації. Наприклад, Тбіліський 6 будинок, 3-й під'їзд, зараз у грудні закінчений ремонт під'їзду. Але ми розуміємо, що це великі кошти. Це 60-70 тисяч, ну 80, в залежності від квадратури будинку. І співвласники самі планують чи на покрівлю, чи на шви, чи на сантехніку. Тобто вони самі вирішують ці питання. Ми, скажімо так, не вказуємо їм, як свої кошти витрачати на будинок. Деякі будинки зараз, враховуючи той факт, що не вистачає коштів, ну і, скажімо так, 25 років, навіть більше вже пройшло, да, з часу побудови, і деякі будинки, вони зовсім не відповідають нашому кліматичній зоні, да, міста Славутича. Тобто там є дуже багато питань. І тут вони вирішують, чи їм вирішувати, чи робити ремонт під'їзду, чи, скажімо так, якісь більш термомодернізацію, може якусь енергоефективність заходи. Тобто це вже якими вирішення. Проблемами взагалі найчастіше звертаються до вас мешканці будинків, які ви обслуговуєте? Ну, скажімо так, питання є різні. Є від питань таких доволі банальних, да, які, ну, скажімо так, ну, можна зрозуміти й самому. Да? А є питання дуже важливі. Це ті ж самі ремонти покрівель, тому що покрівля – це є покрівля. Санітарний стан підвалів, санітарний стан той же самої сантехніки, тому що це не дуже комфортно, да, коли водовідведення у нас не в належному стані. Є такі питань дуже багато. Дуже багато питань по собакам, безхатнім, безпритульним. Хоча у нас є карантинний майданчик. Який ви, до речі, обслуговуєте. Да, до речі, ми його обслуговуємо за кошти за місцеві кошти. Є там люди, які співпрацюють, але хотілося б звернутися до мешканців Славутича. Не проявляти байдужість. У нас є
тварини, яких треба вигулювати. Да? Ну, хоча б от з цієї точки зору у нас є волонтери, у нас є люди, які оказують, скажімо так, допомогу благодійну. Павленко, хочеться сказати, велику вдячність Павленко Володимиру Назаровичу, який в цьому році, в 20-му році, надав благодійну допомогу по ремонту тих же самих вагончиків, по ремонту там пристройок, да, покрівлі тих же самих. Тобто дуже велика вдячність. І закликаю всіх небайдужих також, що можна зробити для цих тварин, скажімо так. Робіть все, що можна. Робіть все, що можете, да, і воно вам повернеться. Угу. Окрім карантинного майданчика, ви отримуєте також і кладовище. Хоча воно знаходиться на балансі КПО ЖКХ, але ви, власне, його отримуєте. Що було зроблено силами КПО ЖКЦ за той період, коли вам на баланс, не на баланс, а на отримання, в користування передали так кладовище? В серпні місяці нам передали в користування кладовище до грудня і потім подовжено право користування. На кладовищі за цей час виконані ремонтні роботи частково, тому що кошти, які виділені, ну, скажімо так, вони не покривають всіх тих потреб в ремонтних роботах. Значить, на кладовищі зроблено ремонт покрівлі частково, заміна скатних козирків, встановлено світильник на сонячній батареї, да, замінені огорожа контейнерних баків, зроблена санітарна вирізка кущів дерев і встановлена огорожа на новій карті кладовища. Це все за кошти місцевого бюджету. Зрозуміло. А що ще було виконано за минулий рік КП ЖКЦ? Окрім кладовища, ремонтів, можливо, якісь клумби висаджені, щось таке. Бо також було питання, пам'ятаю, в певний період в Добринівському кварталі мешканці нарікали, що якось там прийшли працівники ЖКЦ, там посаджену ними клумбу, викорчували. Можете про це якось розказати? Загальноміські території підрозуміють під собою також дитячі майданчики, спортивні майданчики. Те, про що ви говорите, це було на Добринівському 5-му, це дитяча площадка. Ви розумієте, що ці клумби, за ними ніхто, скажімо так, не доглядав? Не доглядає. Тобто мешканці посадили і вони не доглядали за ними. Якщо робітники, які обслуговують ці дитячі площадки, почали, скажімо так, наводити там лад, прибирати сухе листя, сухі квіти, то я не вважаю це якимсь недостойним. Да? Вони просто підпорядковували клумби для інших мешканців, яким це не подобається. Тому що як звертаються з тим, що працівники щось там пошкодили, так само і з вдячністю звертаються, щоб, скажімо так, що їм подобається такий порядок. А чи працюють над тим, аби озеленити якось оцей Добринівський, Чернігівський квартал? У 20-му році озеленення по тендеру виграла команда ТОВ «Омега-Сі». Тому, скажімо так, в контексті тих коштів, які в них були закладені і які роботи, то озеленення проводилось. Угу. От, власне, ви також згадали про те, що ви обслуговуєте дитячі майданчики. Щороку, певно, що після сезону багато якихось поточних ремонтів. Чи великі кошти на це витрачаються? Чи наскільки великі кошти на це витрачаються? Поточні ремонти закладаються, в принципі, в 100 дрібниць. У нас програма була. І фінансується з міста? З місцевого бюджету, так. Да. У нас була програма в 20-му році, виконана на 260 тисяч. Це ремонти виконувалися як підрядними організаціями, так і ремонтною бригадою КП ЖКЦ. Це і Атомка, і Рошен, і дитячі всі майданчики по кварталах. Якщо тут ми бачимо, то і Невський, і Київський, Ризький, Єреванський, Бакинський, тобто
Також було питання, от зупинки, власне, біля третьої школи дуже часто там розбивали скло. Наразі як ситуація, чи часто розбивають скло на зупинках? Ну, скажімо так, зупинки передані КПДУ на баланс. Угу. Тобто вже не ваше. Але, ну, скажімо так, у цьому році розбите скло підпалене. Якраз от напротив третьої школи, біля Бакінського першого будинку. Не так часто, але такі случаї вандалізму бувають, випадки. Угу. Які наразі є труднощі роботи в КП ЖКЦ? Труднощі в роботі? Ну, можливо, десь недофінансування. А так, таких труднощів, які неможливо виконати, да? Ну, я поки не вбачаю. Виконати можна все, якщо є хороша команда, да, з якою можна працювати. Ну і, звісно, є фінансування. Угу. Минулого разу, коли ми з вами розмовляли, ви говорили, що в КП ЖКЦ залишилися певні борги. От наразі, чи вдалося їх зменшити, чи навпаки вони збільшились? Ні, вдалося їх зменшити. Не набагато, скажімо так, але борги зменшуються. За рахунок збільшення наших потужностей з перейняттям на будинків управління, да, власними зусиллями, сантехніка, ну, тобто борги зараз зменшуються. Якщо говорити про тариф, чи не плануєте ви його збільшувати? Я не знаю, наскільки це буде зараз коректно в умовах карантину. Те, що він не відповідає дійсності, да, він не відповідає, тому що закладена зарплата при розрахунках цього тарифу була 473. При прожитковому мінімумі також не такому, як зараз. Зараз зарплата вже 6 тисяч, і з грудня 6500. Зрозуміло, що ну, трошечки вже він некоректний, але не бачу я зараз сенсу піднімати ну, в такий... Нагальної потреби немає. Є нагальна потреба, але немає можливості. Хоча електроенергія піднялась і підніметься вона ще раз, мабуть. Загальна зарплата піднялась також, електроенергія, ну, вода все піднімається. І залишатись на такому рівні. Можливо, у мешканців буде мінятися трошечки ставлення до свого майна. Вони не будуть платити за прибирання, якщо можна не гадити. Ну, зрозуміло. Або зменшити кількість прибирань в місяць, так? Зменшити кількість прибирань і не треба платити за те, чого можна не робити. Можна не смітити, не бити вікна. Так, не трощити нічого, не ламати ліфти, щоб потім вони, кстати, про ліфти, вони вже у нас там також закінчили свій срок експлуатації граничний 25 років, є теж нагальні проблеми. А чи от власне чи планують виділяти кошти або якось співфінансування мешканців і місто разом, як ви цю проблему вирішуєте? Ну, це дійсно проблема, тому що в нас в городі 60 ліфтів. І, в принципі, вони всі вже вичерпали за листом Отіса, да, фірми, яка займається ліфтами в місті Славутич, вони вичерпали свій граничний термін. Зараз вирішується питання, ми звертались до місцевої ради, внесена програма, я так думаю, що буде програма на цей рік, і Михайло Шинкаренко виступав буквально недавно, що їх партія ініціює. Але я так думаю, що ця проблема буде вирішуватись. Мешканці... Поступово все ж таки чи одним махом? Ну, одним махом, мабуть, не вийде, тому що тут дуже великі кошти. Якщо першочергово провести технічну експертизу, це близько ну, до 5 тисяч коштів на один ліфт. Це тільки експертиза? Це тільки експертиза, технічна експертиза ліфта. За технічною експертизою можливе подовження ще на якісь 2-3 роки використання цього ліфта, а можливо, зразу потрібно буде виділяти кошти на поточні ремонти, капітальні ремонти, навіть навіть капітальні ремонти. Угу. Я вважаю, що будуть прийняті програми співфінансування, так як і термомодернізація, і енергозбереження, 80/20 чи 70/30, тобто співфінансування. Ну, скажімо так, це моя думка, що це, мабуть, так і буде. Угу. Добре. І які плани на найближчий рік, найближчі місяці, можливо, КП ЖКЦ?
Ну, у нас в найближчих планах це зняття з балансу будинків. Це от в нас першочергове зняття з балансу будинків, тому що дуже багато заяв від мешканців поступає. Значить, ну, це, мабуть, найважливіше питання, яке в нас є. З ліфтами визначитись з будинками, тому що будинки також зношуються. І потрібно, можливо, проводити роботу, роз'яснювальну роботу з мешканцями по створенню ОСББ. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, вони зараз, мабуть, мають найбільшу таку потужність, да, створюватись, співфінансувати. Візьміть той же самий Чернігів, візьміть інші городи, міста, вірніше, там. Я вважаю, що це воно діє. Чекати, мені кажеться, немає можливості такої далі. Не знаю, ну це таке моє. Зрозуміло. Дякую вам за розмову і славутичанам дякую за увагу. До нових зустрічей. Дякую. До побачення.